21 жовтня – 75-ті роковини наймасовішої депортації населення заходу України за всю історію. Під час операції під назвою захід, що влаштувала радянська влада, за добу вивезли майже 80 тисяч українців. Депортація охопила території сучасних Рівненської, Львівської, Волинської, Тернопільської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Саму операцію розпочали близько другої години ночі. Силовики овірвалися у будинки до мирних мешканців, дали півгодини на збори та вивезли людей на каторжні роботи у копальні та на лісозаготівлі до Сибіру й Казахстану. Виселенню підлягали усі повнолітні, неповнолітні, родичі повстанців і ті. Кого підозрювали у зв'язках з УПА Щороку, 21 жовтня, Україна відзначає роковини з дня масової депортації українців.